Ісус Христос розп'ятий був не раз. Там на Голгофі це було перше. Умер от смерті, може, він добраз. І за життям не пожив. Розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі і в граніті. А потім розп'яли його мені. І розп'яли на цілім білім світі. Ще рік, чи два, чи десять, чи до віку. І продавали образ під поли. І не дають умерти чоловіку. Куди піду? Куди тепер піду? Ісус Христос розп'ятий був не раз.